Російські окупаційні війська перейшли до активної оборони на Липцівському напрямку на Харківщині. Однак ворогу не вдається отримати значні переваги на фронті. Скажу більше, наші воїни відсувають противника поблизу Лук'янців. Тим не менше, досі зберігається загроза ще й на кордонах сусідньої Сумщини. Також противник тисне на півдні. Про ситуацію на передовій говоримо у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і одразу переходимо до мапи. Геолокаційні кадри, опубліковані напередодні, показують, що українські сили нещодавно незначно просунулися на південний схід від населеного пункту Лук'янці, що на Харківщині. Про таке у п'ятницю 24 травня повідомляє Інститут вивчення війни. Тим часом окупанти продовжували наземні атаки поблизу Липців. Так звані Z-воєнкори і Z-блогери стверджували, що російські війська просунулися в глибину до 500 метрів під цим містом. Але аналітики не бачили візуального підтвердження такій заяві. Разом з тим, російські джерела заявили, що українські сили контратакували поблизу тих самих Липців і Глибокого. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що російські війська перейшли до активної оборони на згаданому Липцівському напрямку. Пропоную цитувати. В районі Липців ворог також поніс істотні втрати, перейшов до активної оборони, проводить мінування та вогневе ураження позицій наших військ. Що стосується Вовчанська, за даними генерал-полковника, після перших незначних успіхів в ході наступальних боїв противник повністю зав'яз у вуличних боях за Вовчанськ та поніс дуже високі втрати в особовому складі штурмових підрозділів. Наразі противник з різних напрямків перекидає резерви, намагаючись підтримати активні штурмові дії, але безуспішно. Додам коментар військового добровольця 24-ї окремої штурмової бригади «Айдари» з позивним «Осман». Пряма мова. Деякі слова, якими ми називаємо противника, я заміню, але суть ви зрозумієте. Отже, по Вовчанську останні дні стоїмо як вкопані, вороги вирішили більше не застосовувати багато піхоти, а для початку зрівняти його з землею, чим зараз і займаються. Танки працюють з дистанції, про прицільність не говоримо. Арта накриває здебільшого квадратами, каби так само. Найбільша наша проблема – це ворожі FPV та цивільні, які заважають працювати. Кінець цитати. Намір окупантів розкрив президент України Володимир Зеленський. Гарант пояснює, мотиви зрозумілі – відтягнути наші сили на північ, аби просунутися на сході. І ми, що найголовніше – знаємо, як відповідати, наголосив лідер країни за підсумками чергового засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Посунемося нині на інший напрямок і до інших ділянок передової. Загарбники просунулися біля очеретиного на Донеччині. Про це пише військовий моніторинговий ресурс Deep State. Тривають бої у Берестовому, Кліщіївці, Уманському та Красногорівці. Також армія країни-агресорки намагається нападати на півдні. Російські війська продовжували наступ на українські позиції на лівому березі Херсонської області, в тому числі поблизу Кринок. Підрозділи російської 76-ї повітряно-десантної дивізії ВДВ діють поблизу острова Нестрига в дельті річка Дніпро. Про таке пишуть у звіті вище згаданого американського аналітичного центру. Також зберігається загроза на Сумщині. Нові деталі щодо цього північного відтинку оприлюднив речник ДПСУ Андрій Демченко. Давайте цитувати його. Станом на зараз ми не фіксуємо, що у росіян достатньо сил для того, щоб досягти якоїсь своєї стратегічної цілі, для того, щоб просунутися вглиб території України. Це і по техніці, і по особовому складу. Звісно, що сили ворога можуть переважати наші сили. Тому попри те, що у росіян недостатньо своїх потужностей, вони можуть створити таке саме, як по напрямку Харківської області і по Сумській. Ми маємо бути готовими до будь-якої ситуації, наголосив він. Важлива ремарка. Навіть у разі, якщо терористи наважаться лізти по цьому вектору, скоріше за все, не будуть просуватися вглиб України. Так, принаймні, вважає майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін. Це буде саме напруга та розтягування наших сил і засобів, зауважив військовий. А що ж думаєте ви щодо цих обговорень навколо Сумської області? Чи дійсно там існує загроза з боку російських окупаційних військ? Напишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу в коментарях. Не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватися на канал «Сейчас». Нам неймовірно важливо бачити ваш фідбек. Дякую вам за перегляд і ще побачимось.
Воїни України розбивають ворожу техніку над руски. Вже п'ятий літак протягом травня приліг на землю перепочити. До того ж, на півдні у небо злетів катер противника. Звучить як оксюморон, але все це зафільмували наші аеророзвідники на відео. Тому вибухові кадри пропоную дивитися тут і зараз. Раджу одразу ж підписатися на канал «Сейчас» і ми починаємо. Ще один ворожий Су-25 відправився у вічний політ. Як стало відомо, Сили оборони 22 травня збили російський штурмовик на Покровському напрямку. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. На Покровському відтинку з початку доби ворог 4 рази намагався прорвати оборону наших військ. 2 атаки відбито. Тривають бойові дії в районі Сокола. Ситуація контрольована. Йдеться в ранковому звіті командування за четвер 23 травня. Таким чином, це вже п'ята сушка лише за цей місяць і лише на Донеччині, яку наші воїни жорстко приземлили. Дати попередніх збиттів нам нагадав у своєму телеграм радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. І це, як він вдало зауважив, ще на кінець місяця. Тому чекаємо на нові приємності як у повітрі, так і у воді. Зокрема, сьогодні маємо ще кадри видовищного підриву катеру окупантів на півдні. Їх оприлюднив військовий із позивним «Мадяр». Дивимось разом. Великі телеграм-канали, а вже авторські пруфи, то є база. Але то треба просмакувати ще раз. Добре. Самеро тих спецпризначенців позапланово прийняли водні процедури. Судно плило штурмувати острів Нестрига на Херсонщині, але підірвалося та злетіло у повітря разом з екіпажем. За попередніми даними, на борту перебували 7 загарбників. На лінії зіткнення ситуація знову коливається. Подекуди ворог вигризає для себе певні переваги. Так, за даними аналітичного проєкту Deep State, армійці Російської Федерації просунулися біля Часового Яру у Кліщівці та Красногорівці. Однак українська сторона передає, ситуація контрольована. Що стосується Харківщини, просто зараз наші воїни відбувають атаку ворога у напрямку Муром-Стариця. Українські підрозділи докладають максимум зусиль для посилення оборонних рубежів. Разом з тим, Інститут вивчення війни зазначає, до липців у противника просувань, про яке вони постійно говорять, немає. Український військовий оглядач Костянтин Машовець також заявив, що у російське військове командування відводить частини 7-го мотострілецького полку із наступальних дій під Липцями для відпочинку та відновлення. Він зазначив, що у російські війська збільшили чисельність північного угруповання приблизно до 40 тисяч осіб і що значна частина угруповання залишається в резерві у Білгородській та Курській областях Росії. А у Вовчанську збройні сили місцями вибили ворога. Водночас там точаться постійні бої у північно-східній частині міста, і ЗСУ незначно просунулися в межах північно-східної частини населеного пункту. Своєю чергою агресори на тлі провальних намагань захопити цей відтинок території стирають поселення з лиця землі та відкрито нищать бомбардуваннями українські міста. Ворожі медіаресурси активно поширюють кадри масованих ударів по українських прифронтових населених пунктах, фактично вихваляючись своїми воєнними злочинами. Тому президент України Володимир Зеленський вкотре наголосив на гострій потребі у допомозі. Керовані бомби – це головний інструмент Росії, тому Україні потрібні кошти проти них, наголошує лідер країни. Альтернатив не може бути. Україні потрібні системи і тактики, які дозволять захищати наші позиції, наші міста і громади від цих бомб. І це зараз фактичний основний інструмент російського терору і просування окупанта. Напередодні стало відомо, що Путіну довелося почати наступ на Харківську область на тиждень раніше. І от відомі причини такого поспіху. Це насправді банально. Нападники прискорилися через відновлення безпекової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, активний наступ почався 10 травня. Однак вже 14 числа темпи російських наступальних операцій на півночі Харківської області почали сповільнюватись. Схоже, наразі російські війська надають пріоритет створенню так званої буферної зони на міжнародному кордоні, а не більш глибокому вторгненню в Харківську область. Зокрема, такі висновки роблять американські аналітики.
Цікаво дізнатися, чи погоджуєтеся із ними ви, шановні глядачі. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на канал «Сейчас». Дякую вам за довіру і ще побачимось.